може, в принципі, не дивитися, але сприймати гарно. Це ми далі побачимо із самого дослідження. Загалом вже ці дві групи, 18-25 та 25-35, визначені відповідно до законодавства, до 35 років це молодь, вони показали досить різні результати. Що тут досить цікаво, і все досить яскраво видно щодо сприйняття традиційних медіа. От у нас досить часто є суспільство така думка, що молоді там телебачення і все інше вони досить негативно сприймають. Насправді досить цікаво, що все відноситься саме до групи 25-35, яка телебачення асоціює з зомбоящим.